В Україні сьогодні День пам'яті героїв Небесної Сотні. 20 лютого 2014 року загинуло найбільше активістів Євромайдану. Вшановує їх уся країна. Учні Мукачівського центру професійно-технічної освіти підійшли до цього заходу серйозно. Сьогоднішнє наше свято, урочистості, присвячені третій річниці Небесної Сотні, присвячені пам'ять тих людей, котрі залишилися назавжди в нашій пам'яті, але сьогодні ми би хотіли пом'янути їх таким незвичним молодіжним заходом, як флешмоб. До такого заходу залучили учнів навчального закладу. До того ж, у флешмобі взяли участь і школярі. Студенти виконали пісню, а відтак разом із юними гостями запалили свічки пам'яті. Учасники заходу зізнаються, готуватися було складно, бо розуміли важливість цього дня для усієї України. В першу чергу важливо, тому що виховувати патріотизм в учнів. По-друге, нагадувати їм, що вони є українцями і вони в цій державі працюють і на благо цієї держави, і на благо свого народу. І пам'ятати традиції і пам'ять своїх предків, так можна сказати. Самі ж учні впевнені, доки ми пам'ятатимемо наших героїв, доти вони житимуть у наших серцях. До цієї пісні не так треба було долучитися, треба було долучитися всім серцем, всією душою, тому що наші батьки, родичі, вони йдуть на Майдан, гинуть за нас. Це важливий день для нас і для всіх для всієї країни, тому що це люди, ті, які загинули на Майдані, вони боролися за нас, за наші права. Це сучасний зараз такий почуття наших молоді до цих подій, які сталися 3 роки перед цим. Ми зараз третю річницю будемо відмічати. Василь Панас переконаний, сучасна молодь повинна усвідомлювати, за що боролася Небесна Сотня, кому українці мають дякувати за мир у їхніх сім'ях і чому наших героїв потрібно пам'ятати. Тому такі заходи вкрай необхідно організовувати у всіх навчальних закладах країни.